Зима, Женечка скоро там будет гулять. Найближчими днями у маленької замість прогулянок парком – пересування коридорами лікарні. Опинилася тут не раптово, та це все одно стало стресом для неї та рідних. Зайчик, все добре, добре. Півторарічна Женя капризує, і не дивно, звичний для неї графік порушений, а головне – поруч немає мами. У моєї дочки троє дітей, і вона залишилась вдома з двома дітьми, а я приїхала сюди. З матчею своєю внучкою. Женя, звісно, скучає по мамі. Рік тому дитина захворіла. На огляді педіатр почула шум у серці. А після обстеження діагностували ВАДу. Вона нічим не відрізнялася від звичайних дітей. Тобто у неї не було ніякої синіви, ніякої одишки, нічого у неї не було. Вот. І, просто такий хороший пластичковий врач, який це все услышав. Лікарі кажуть, що такі хвороби у дитячому віці мають безсимптомний перебіг. Часто їх виявляють випадково, як це сталося цього разу. В дорослому віці такі дефекти дають ускладнення. В виде легочної гіпертензії розтягується серце, виникає аритмія. І такий дефект, він однозначно повлияв би на качество життя. Притому, це б случилось навіть в молодому віці. Вихід один – закривати отвір у серці дівчинки спеціальним імплантом – оклюдером. Встановлюють його безболісно – ендоваскулярним методом. Єдине питання – занадто висока ціна імпланту. Дочка одна воспитывает троих детей, и поэтому, конечно, это накладно, будем говорить, для нас. И поэтому мы обратились в фонд, нам не отказали. Сегодня будет операция, и я верю, что все будет хорошо. Фонд Ріната Ахметова з 2013 року допомагає дітям з вадами серця. В 2017 году для системной борьбы с недугом начал работать проект «Ринат Ахметов детям. Здоровое сердце». Благодаря ему в Украине стали широко использовать инновационный метод лечения. На сегодняшний день фонд помог избавиться от порока сердца 119 ребятам. Тепер Женя – одна з них. Операція минула успішно. Лікарі запевняють, подібні проблеми з серцем більше не турбуватимуть їхню пацієнтку. Мы очень благодарны фонду Рината Ахметова. Для многих людей это просто нереально делать такие операции. Но благодаря фонду, я ж повторяю, діти живуть і будуть жити. За декілька днів Женя поїде додому, де на неї дуже чекає мама. Навіть зараз дівчинка на вигляд цілком здорова. Юлія Покідіна, Кирило Іванов для інформаційної програми «Дзеркало».